Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль під назвою «Український національний музей у Чикаго». Присвячена вона музею-архіву, створеному зусиллями кількох поколінь мігрантів, як оберіг духовної спадщини українського народу, який репрезентує українську культуру та історію на американському континенті. Заснований він у 1952 році. У музеї зберігається майже 100 тисяч пам'яток, архівних матеріалів з історії та культури України. Унікальні реліквії від козацької доби до новітньої історії. На аверсі медалі розміщено стилізовану композицію, що символізує шанобливе і трепетне ставлення до української спадщини, яка зберігається в музеї. Руки, які підтримують логотип музею. Над логотипом розміщено гілку калини. Внизу емблема монетного двору НБУ. Нижче півколом – малий державний герб України, напис «Україна» та рік карбування 2022. На реверсі медалі, на дзеркальному тлі урбаністичного пейзажу міста, зображено будівлю музею. Праворуч напис «1952. Український національний музей». Внизу напис «Чикаго». Вийшла медаль 15 листопада 2022 року, тираж 10 тисяч штук. Хоч медаль і вийшла в 2022 році, я її придбав в серпні 2023 в онлайн-магазині НБУ за 55 гривень. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви пам'ятні медалі НБУ і як саме ви їх зберігаєте. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.